Тут у нас загинув від кореневої губки ліс. В нормальному лісі є біорізноманіття, а тут ліс посаджений монокультурою, тобто тільки сосну. Коли так сталося, що одна сосна захворіла, то навколо неї по корінню передається ця хвороба. І одна за другою, так вогнище це хвороби розросталося, доки не з'їло майже всі сосни. Чому саме ми впевнені, що це коренева губка? Якраз для неї характерно те, що дерева засихають на корінні, стоячи, і потім падають, тому що в них постраждала і згнила в першу чергу коренева система, а не стовбури. Видовище таке не дуже приємне. Тим не менш, пожежа насправді трошки сприяє відновленню лісу, тому що легше пересуватися по такій ділянці, вона вдобрена, знищені насіння однорічних трав, які можуть заважати. Наразі надзвичайники вже обстежили територію, вона є безпечною. Тепер справа за нами, ми повинні підготувати ґрунт до висадки. Але ж ви самі розумієте безпекову ситуацію, постійні ворожі прильоти і не все, що ми плануємо зробити, наприклад, там в певний період, з цим вдається. Але ми над цим працюємо, і Журавлівський ліс спільними зусиллями, звісно, буде відновлено. Концепція відновлення Журавлівського лісу буде робитися спільно з екоактивістами, з біологами, з екологами. Наразі наші фахівці чекають на зниження температур, і ми розпочинаємо роботи з лікування. Посуха страшна. Чим швидше буде дощик, тим краще. Тут у нас в 23-му році посадили вже сосни. Ці сосни теж у великій небезпеці. Тому єдиний шлях для спасіння цього лісу – це біорізноманіття. Саджати різні породи. Одна з найкращих пород для цього – це дуб. Дуб звичайний, наш місцевий. Ну, в Жолуді у нас ростуть два дуба пірамідальних буквально біля нашого дому, біля метро. Ми прийшли до метро, дивимося, там такі гарні жолуді лежать. Ну чого б їх не зібрати? Ми їх зібрали, ось таке от багатство. Посадимо, може виростуть дубочки, буде ліс дубовий. Це така краса. Ми бачимо, що тут вже ростуть дубочки. І, наприклад, ось цей йому десь 3 роки, мабуть. А оце поруч виросла яблуня, хтось колись йшов на пляж, кинув огризок. І цей огризок зараз пророс, і виросла така яблунька тут. Мабуть, тому що я біолог, і я розумію, наскільки це важливо для міста і взагалі для природи. Інколи починаєш розуміти, ну, я за віком не можу воювати у війську. Але я можу щось робити і тут, і якщо ти можеш, то чого б не зробити. І під час прогулянки можна взяти з собою лопату і посадити кілька жолудів, залишити пам'ять про себе на майбутні 100, 200, а то може і 1000 років. Так, тут оця дорожка, це там, де саджали сосну.